глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. У неділю 21 листопада в Україні відзначили День Гідності та Свободи. Ця дата неймовірно важлива в новітній історії України, адже саме цього дня у 2013 році розпочався Майдан проти злочинної влади Януковича, і саме цей день став початком Революції Гідності, яка змінила нашу країну. Звичайно, що в такий день чиновники не пропустили можливості попіаритися і показати свою патріотичність на публіці. Так, президент Володимир Зеленський, який був відсутній в інформаційному полі уже більше тижня, взяв участь у заходах із вшанування пам'яті активістів Євромайдану. Разом з головою свого офісу і іншими можновладцями Зеленський взяв участь в церемонії покладання квітів на Алеї Героїв Небесної Сотні в Києві. Однак для Зеленського церемонія закінчилася скандалом, адже президенту не вдалося з кислою міною просто покласти квіти і під супровід охорони покинути алею. Президента нерадо зустріли родичі загиблих українців. Зеленський поклав квіти і у супроводі політиків та охорони повертався назад. У цей час йому слідом кричали сім'ї Небесної Сотні, що зібралися біля меморіалу з портретами загиблих учасників Революції Гідності. Родичі героїв Небесної Сотні вигукували йому «Ганьба, зрадник та малорос». Журналісти, які хотіли поставити гаранту свої запитання, також не змогли підійти до нього. Адже охорона жорстко реагувала на такі дії. Президент же у відповідь на реакцію родичів загиблих українців не спромігся нічого відповісти. А заховався за спинами охорони і швидко сів у автівку, щоб зникнути з місця події. Зазначимо також, напередодні 20 листопада минула рівно половина президентського терміну Зеленського. Однак глава держави вирішив не звітувати перед українцями про пройдений шлях, а поїхав на ювілей голови ОП. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Юрій Бутусов. Екватор Єрмака та Зеленського. 20 листопада виповнюється рівно половина терміну перебування на посаді президента Зеленського. Рівно 2 роки та 6 місяців тому, 20 травня 2019 року, Володимир Зеленський обійняв найвищу посаду в державі. Але президент не записав відео про цю подію з якоюсь розповіддю про пройдений шлях, не виступив зі звітом. Верховний головнокомандувач не прокоментував виступ екс-начальника ГУР Міноборони Василя Бурби. Немає часу. Тому що свій політичний екватор президент Зеленський проводить, за даними наших джерел, у президентській резиденції Синьогора в Івано-Франківській області, де серед друзів скромно відзначає свій день народження голова Офісу президента Андрій Єрмак. День народження Єрмака 21 листопада. Єрмаку виповниться 50 років. У нього теж екватор. Сподіваюся, вони вчасно вилетять до Києва, адже завтра День Гідності та Свободи. Президент разом із керівництвом офісу з Єрмаком, Татаровим та Демченком мають покладати квіти до меморіалу Небесної Сотні, вшанувати пам'ять загиблих героїв, вимовити промову, відповісти журналістам на запитання. Ось такий символізм, зазначав Бутусов. Але, як ви вже зрозуміли, ні перед українцями, ні перед журналістами Зеленський не виступив і нічого з останніх новин не прокоментував. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.